5 травня росіяни скинули авіабомби на Глухів. Внаслідок удару пошкоджено 44 приватні будинки та постраждало 5 осіб. Раздався взрив, я не слышав, просто як в лицо полетіли мелкі осколки. І потім темнота, дим і все. Бомби зірвалися на городі. Там яма страшна. Там і стону бомба, мінімум. Метру 20 відсюди, від сарая. На місце події прибули рятувальники. Аварійно-відновлювальні роботи тривали до 6 травня. На місці події працюють рятувальники з міста Глухова та обласного центру. Надається найрізноманітніша допомога потерпілим громадянам. Проводяться роботи по розбору зруйнованих конструкцій, а також відновлювальні заходи.